Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду «Перезірок». Доброго ранку і гарного настрою! Ми починаємо! Мені один бармен по секрету розказав, що Ані Лорак тепер не просто українська зрадниця, а й міжнародний безхатько. Ого, а що це за бар такий? Бар «Пліткар», в якому без прикрас і поблажок вам розкажуть найнеочікуваніші чутки зі світу шоу-бізнесу. Правда? А я б послухала. Наш бармен вже зачекався вас, тож заходьте в гості. Скажете, що від Гриші Наді тільки... Вітаю в барі «Пліткар». Прийшли за свіженькими чутками. Ці гроші краще задонатьте, а новини я вам і так розповім. На аперитив у нас з вами любовний трикутник. Головні дієві особи – Вера Брежнєва і Мішель Андраде. І загадковий незнайомець, якого днями розсекретили. Доки гуж співачки між собою поділити не можуть. Виявилось, що звати героя-коханця Роман Буніч. Йому 37 років і працює він у банківській сфері. Коротше, з грошима проблем немає, кажуть. Воно і не дивно. Ти спробуй таких дівчат здивувати звичайними трояндами або кіно. Тут потрібні більші витрати. Так от, із цим кавалером Віра була помічена на концерті гурту «Океан Ельзи» у Палаці спорту. А до цього підписники блогера Богдана Безпалова помітили чоловіка з іншою українською співачкою Мішель Андраде. Тож в цій ситуації хтось явно комусь бреше. Мої інформатори кажуть, що назріває зіркова битва. Ви б на кого поставила? А от хто точно щосили намагається відвернути увагу від себе та свого особистого життя, так, це Остап Ступка. Тут взагалі цікава історія. У нього ж з'явилася нова пасія, молодша за нього на 35 років. Така собі Маргарита Ткач. Вона замінила попередню дружину актора Дарину, молодшу лише на 20 років. Яка, до речі, свого часу була його студенткою. З Маргаритою ж, якій ось буквально кілька днів тому виповнилося 23 роки, 57-річний актор познайомився в театрі Франка. Шалена пристрасть, щира любов. Ну, все як треба. Та от уваги ЗМІ забагато і засудження від суспільства. Тому всі провокаційні спільні фото актор зі своєї сторінки прибрав. І навіть відписався від Марго. Мовляв, я не я і хата не моя. Дівчина ж поки від публічних проявів почуттів не відмовляється. І фото є, і підписана на метра театральної сцени. Зміни в особистому житті Ступка не коментує, але коментує повернення Дмитра, свого сина, зі Штатів, куди той шкурнув під час повномасштабного вторгнення. Якщо коротко, то ні. Ну, знаєте, там певні нюанси з документами, проблеми. Ну, каже, що не можна виїхати зі Штатів. Це таке. Мені тут бармен з-за кордону розповів подробиці про нашумілу загибель екс-учасника групи One Direction Ліама Пейна. Казали, що самогубство, але дзузьке, затримано 3 підозрюваних. Отже, кілька тижнів тому 31-річний співак загинув, випавши з балкона готелю. І майже одразу з трагічною смертю Ліама пов'язали опального репера Підіді. Мовляв, Пейн готувався давати свідчення проти нього. Та й в організмі Пейна було виявлено саме авторський коктейль з наркотиків репера. Тож, він і винен. Ось тільки Діді вже під арештом. І слідчим довелося шукати далі. І от нарешті хоч щось. Затримано 3. Серед них друг співака. Кажуть, це Рохеліо Роджер Норрес, який був із Ліамом напередодні його смерті. Ще 2 – працівники готелю. Вони, за версією слідства, і постачали співакові кокаїн та інші наркотики. У разі, якщо провину доведуть, трійці загрожує до 15 років ув'язнення. Ну і вишенька до коктейлю, просто муа! Тут тепер офіційно не лише українська зрадниця, а й міжнародний безхатько. Ані Лорак. Як стало відомо, окупанти відмовили співачці в отриманні російського громадянства через її... Ні. На жаль, не спонсорування закупівлі дронів для ЗСУ, а фінансові проблеми. Через відсутність громадянства РФ вона буде змушена платити там високі податки, як іноземка. А заробітку, як колись, от біда, співачка більше немає. Подейкують, що тепер Лорак, в якої ні кола, ні двора на Росії, шукає можливості отримати громадянство в інших країнах. Хай спробує Північну Корею. А я вас вже з нетерпінням чекаю наступного тижня у барі
літка. Кришеня, я людина, з якою б ти мріяв сфотографуватися. Ну, не просто знайома, а справжній кумир. Ну, я думаю, Надюш, що я б не посоромився підійти до Ліонеля Месі і попросив би його... Сфотографуватися? Ні, попросив би його сфоткати мене з Кріштіану Роналду. Ой, так, дійсно, навіть у відомих людей є свої кумири. Наприклад, Христина Соловій називає Ірину Білик своєю дівою. Том Голланд в інтернеті гуглить лише кохану Зендею, бо вона для нього просто ікона. А Селін Діон довела Адель до сліз просто під час її концерту. Ще Джастін Бібер плакав через Білі Айліш. І це нормально. Так знаменитості виказують прихильність своїм колегам. Хто в цьому найвправніший та найщиріший? Розкажемо просто зараз. Топ-5 кумирів. Дивіться. Знаменитості одне одному заздрять, критикують і взагалі в тому шоу-бізнесі нічого святого. Ми не заперечуємо, зірки не без гріха, але частенько, крім поглядів скоса, одне одному вони пускають ті самі промінчики добра і щирої любові. Рейтинг знаменитостей, котрі фанатіють від своїх зіркових колег, до вашої уваги. Відкриває наш рейтинг Христина Соловій та її палка любов до... Ні, не до Сергія Жадана, а до іншої співачки – Ірини Білик. Так-так, Соловій неодноразово зізнавалася, фанатіє від Білик з самого дитинства. Ба більше каже, що саме творчість Ірини вплинула на формування її як співачки. Ну а коли Білик дозволила Христині виконати свій легендарний хіт «А я пливу у човні», Соловій не скупилася на компліменти своєму кумирові. Безмежно дякую за дозвіл виконати одну з найулюбленіших «А я пливу». Якщо мене спитають, хто моя діва на українській сцені, я без вагань скажу «Ірина Білик». А кажуть, жінки не вміють робити компліменти одна одній. До речі, влітку здійснилась дитяча мрія Христини. Ту саму пісню «А я пливу» вона виконала в дуеті зі своєю дівою та ще й в рамках її столичного концерту. Спільний виступ співачок був, ну, дуже гарячим, але декому чуттєвість артисток на сцені видалась вульгарністю. У мережі на них накинулися гейтери, мовляв, влаштували на сцені сороміцьке дійство. Неестетично, вульгарно, що я тільки-но побачила. Боже, який жах! Та, власне, Соловій подібні коментарі по цимбалах. Останнім часом їй постійно прилітає то за мать зі сцени, то за поцілунки з дітьми. Як мовиться, одним більше, одним менше. Четверте місце ми віддали акторці Емілії Кларк та її засоромленим щічкам, котрі якось добряче змусив червоніти Мет Леблан, зірка серіалу «Друзі». Як виявилось, Емілія – величезна фанатка культового серіалу, але особливо швидко її серденько завжди змушував битися той самий Джої, якого зіграв Леблан. Тож, коли Кларк зустріла Мета на шоу Грема Нортона, буквально втратила дар мови. Емілія Кларк, ти встигла з усіма поспілкуватися за лаштунками? Так, начебто так. І з ним? Емілія Кларк поговорила з ним. Привіт, я просто... Ой. І хоч Емілія тоді не тямила себе від щастя, врешті зібралася і навіть попросила Мета повторити для неї ту саму культову фразу Джої, завдяки якій він знайомився з дівчатами. У мене до вас є одне прохання. Можете запитати мене, як справи? Як життя? Що й казати, оце емоції. Ну, милоте, саме для четвертого місця нашого рейтингу. А ось і бронза нашого топу. І її до свого чималенького арсеналу нагород забрає наймолодша в історії володарка Гремі – співачка Білі Айліш. Бо так, як вона любить Джастіна Бібера, ще має повчитися увесь його багатомільйонний фан-клуб. Коли почалася ця твоя любов до Джастіна? Ой, це почалося, коли мені було, мабуть, 12. І тут Білі не голослівна, лише погляньте, який вигляд мала її кімната у дитинстві, куди не глянь – Бібер! Навіть ставши зіркою, Білі не припинила фанатіти від свого кумира. Коли він підписався на неї в інстаграмі про цю подію, вона навіть в інтерв'ю розповідала.
Виходить, ти фанатка Бібера, і от сьогодні він підписався на тебе в Інстаграм. Так. Ви ніколи не зустрічалися? Ні. Згодом Білі таки познайомилася з Джастіном. Відео їхньої першої зустрічі розірвали всі мімометри. Знаменитості швидко потоваришували і взагалі часто проводили час у компанії одне одного. Через такі їхні надто теплі стосунки публіка почала пліткувати, що то не просто дружба. Мовляв, причарувала Білі кумира. Але згодом в одному з інтерв'ю Джастін пояснив, так опікає свою колегу, бо турбується про неї. «Я просто хочу захистити її. Я не хочу, аби вона пережила те, що довелось пережити мені». Звісно, тоді не всі розуміли, про який негативний досвід йдеться. І лише коли 2024-го розгорівся скандал навколо колишнього наставника Джастіна Підіді, стало очевидно. Бібер намагався вберегти юну подругу від тих самих сумнозвісних білих вечірок, яких йому, на жаль, уникнути не вдалося. Другого місця рейтингу дісталися закохані голівудські котики – Том Голланд та Зендея. Ці двоє не афішували свої стосунки майже кілька років. Та навіть тоді Том постійно зізнавався, фанатіє від своєї талановитої просто колеги по цеху. Вона одна з найнеймовірніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. А от коли стало відомо, між акторами кохання-зітхання, Том уже на правах бойфренда взявся публічно проявляти прихильність коханій. Останній мій запит в Google насправді був таким – Зендая. А коли вже ці двоє опиняються разом перед камерами, починається щось отаке. «Привіт!» Питання, де відповідь лише одне слово. Хто ваш герой у реальному житті? Том? Зендея? Том Голланд. А ще під час спільних інтерв'ю парочка обов'язково використовує будь-яку нагоду, аби торкнутися одне одного. Ну і як їм не дати срібло нашого рейтингу? Правильно, ніяк. Дочекалися, ось воно золото нашого рейтингу. Його ми віддаємо Адель, котра, як виявилося, завжди фанатіла від іншої музичної діви – Селін Діон. Я тримаю її фото поруч зі сценою і перш ніж вийти на публіку, торкаюся цієї світлини. А нещодавно Селін, котра через важку хворобу майже не з'являється на публіці, прийшла на концерт Адель. Коли сама господиня вечора побачила серед гостей свою ікону, зупинила виступ і підійшла до неї привітатися, і не стримала сліз. Дівчата були такими емоційними, що довели до сліз усіх присутніх. Взагалі Адель не соромиться бути справжньою. І на своїх концертах не лише плаче, а ще й сміється та смішить. Якось вона попросила свого музиканта допомогти їй розстебнути пояс. «Я вчора добряче наїлася китайської їжі, тож мій пояс не підходить. Він металевий. Можеш спробувати зняти його з мене». Справжній Адель від нас справжнє золото. Одним із найрейтинговіших сюжетів попередніх програм стали сюжети, в яких ми вам розповідали про наших артистів, які терпіти не можуть одне одного. Тож ми вирішили, що якщо вам так це подобається, чому б не продовжити цю тему і на цей раз розказати про західних зірок, які ненавидять одне одного. Які пристрасті вирують за кордоном? Прямолінійні посилання на три літери та карма, яка наздоганяє кривдників. Хто з всесвітньо відомих людей на дух не переносить своїх колег по цеху? Та кому краще ніколи не зустрічатися, аби уникнути проблем? Про все це дізнаєтеся вже зараз. Дивіться! Голівудський актор Бред Піт веде список гнівних акторів, з якими надалі не працюватиме. Цю маленьку таємницю пресі видав колега актора з фільму «Швидкісний поїзд» Арон Тейлор Джонсон. Голівудський актор Бред Піт веде список гнівних акторів, з якими надалі не працюватиме. Цю маленьку таємницю пресі видав колега актора з фільму «Швидкісний поїзд» Арон Тейлор Джонсон.
Мовляв, Піт – скромна та люб'язна людина і чекає такого ж ставлення від колег. Він просто хоче нести світло і радість у світ і бути поряд з людьми, які хочуть добре провести час. Ти працюєш із багатьма акторами і через якийсь час починаєш робити замітки. Я, напевно, більше ніколи не працюватиму з цією людиною. Хто саме у чорному переліку Піта, Арон не зізнався. Можливо, через те, що видав таємницю колеги і сам вже у тому списку. Скандали на зйомках – часте явище, але іноді актори, які ненавидять одне одного, просто змушені зніматися разом. Так головні виконавці ролей саги «50 відтінків сірого» Дакота Джонсон і Джеймі Дорнан на екрані демонстрували шалену пристрасть. І вдалася їм вона лише тому, запевняють актори, що поза кадром вони дуже добрі друзі. «Ми обожнюємо одне одного. Якби між нами з Дакотою не було особливої хімії, ми не змогли б зіграти ці особливі стосунки. Впевнений, що ми й надалі підтримуватимемо одне одного і залишимось друзями». Щоб не соромитися еротичних сцен, потрібно дружити з партнером. Якщо було б інакше, зйомки стали б кошмаром. Але якщо вірити чуткам, саме такими зйомки насправді і були. А гаряче було не від пристрасті між акторами, а від їхніх скандалів і сварок. Більше того, подейкують, що через постійні непорозуміння еротичні сцени акторам давалися настільки важко, що більшість із них забрали на себе дублери. Напруги додавала і дружина Джеймі Дорнана Амелія, яка від початку була категорично проти відвертої ролі чоловіка і нерідко могла навідатися на майданчик. У фільмі «Крамер проти Крамера» Дастін Гофман і Меріл Стріп зіграли подружжя, яке переживає сімейну кризу, і атмосфера на знімальному майданчику панувала відповідне. Меріл зізналась, Гофман поводився з нею хамовито, а при першій зустрічі обмацав її груди. «Яка він тільки гидка свиня», – подумала я. Ситуація лише погіршилась, коли почали знімати. Меріл була зовсім юна і лише починала свою кінокар'єру. З чим досвідчений і значно старший Гофман аж ніяк не рахувався. «Це був мій перший фільм, і це був мій перший дубль у моєму першому фільмі. І під час зйомок однієї зі сварок пари Дастін вдарив мене без попередження. Він просто з усієї сили дав мені ляпас». Не по сценарію актор запустив над головою екрану і дружини і келих з вином. Шматки скла застрягли у волосі Меріл. А про добрячі переляки годі говорити. За словами інсайдерів, така обурлива поведінка Гофмана була через його розбите серце. Актор якраз проходив через розлучення з дружиною Енн Бьорн, що сильно позначилось на його психоемоційному стані. Згодом Дастін і сам зізнавався, що весь свій негатив до реальної дружини приносив на екрану. «Перед зйомками сцени у суді він підійшов до мене і почав на вухо шепотіти ім'я мого померлого хлопця, поки сльози не полилися з моїх очей. І після цього почалася зйомка». Втім, Стріп таки вистояла. Нагородою став її перший Оскар. Та й Гофман, зрештою, теж приніс акторці свої вибачення. Зовсім наладнали на зйомках «Божевільного Макса» і Шарліз Терон з Томом Гарді. Причиною постійних скандалів були регулярні запізнення актора, що буквально виводило з себе педантичну Шарліз. Якось Тома не було вже третю годину. Шарліз сидить у повному гримі в машині. І тут Гарді перевальцем іде до неї. Вона вистрибує, починає кричати: «Оштрафуйте цього виродка на 100 тисяч доларів за кожну хвилину, що він затримував цю команду». А він, сповнений злості, почав щось кричати їй. Вони так посварились, що під час зйомок Шарліз супроводжувала охорона. Акторка заявила, що відчуває загрозу від Гарді. Втім, зрештою, Том визнав, що поводився огидно і вибачився перед Терон і командою. Пробігла чорна кішка і між Елтоном Джоном і Мадонною. Здавалося, що могли не поділити однаково легендарні артисти. Але, схоже, якось Елтон встав не з тієї ноги і несподівано в одному з інтерв'ю видав. Мадонна виступає під фонограму, а квитки на її концерти невиправдано дорогі. З яких пір пісеньки під фонограму звуться живими виступами? Я ні за що не заплачу величезні гроші за такий, з дозволу сказати, концерт. Більше того, у скандальному інтерв'ю Елтон назвав співачку «ярмарковою стриптизеркою».
і що її кар'єрі на сцені прийшов кінець. Щоправда, через рік співак таки вибачився перед колегою. Мадонна пробачила і навіть присвятила Елтонові пісню. Щоправда, найбільш йому ненависну. Я прощаю його. Треба з чогось починати. Не надто щастить Мадонні з друзями, а от з ворогами і ненависниками, будь ласка. Естафету хейту від Елтона Джона взяла Шерон Осборн. Телеведуча навіть якось заявила, що Мадонна схожа на стару повію. І водночас розкритикувала дитячу книгу авторства співачки. Писати такі книги та читати їх дітям, якби моя мама прийшла до мене з цією книгою, я б сказала їй засунути її. Медж на жорсткі висловлювання Осборн реагувати не стала. Мовляв, королеви вищі за цькування простих смертних. Але бумеранг кривди прилетів вже доньці Осборн. Коли співачки Келі Осборн і Крістіна Агілера розпочинали свої кар'єри, обидві чудово ладнали. Та згодом Агілера почала плести за її спиною інтриги і висміювати колегу за надмірну вагу. Келі вимагала публічних вибачень, яких, звісно, не було. Натомість бумеранг бодішеймінгу повернувся кривдниці. За кілька років Осборн значно схудла, а от Агілера неабияк погладшала, що нарешті і втішило Осборн. Ймовірно, вона перетворюється на жирне стерво, якою й була народжена. Вона поводилась по-свинськи по відношенню до мене. Вона називала мене товстою стільки років. І знаєте що? Пішла ти теж товста. Нині ж обидві співачки хизуються модельними формами. Але хейту на їхню адресу менше не стало. Тепер вже на теренах соцмереж. Причина – славнозвісний препарат Оземпік, яким ці двоє, судячи з коментарів, активно зловживають. Як то кажуть, твоє ж тобі й повернеться. Многая літа. Це привітання ми адресуємо фігуристці Оксані Баюл, першій олімпійській чемпіонці в історії незалежної України, котра сьогодні святкує свій 47-й день народження. Із 1994 року спортсменка мешкає і працює у США, і звідти активно висловлює свою підтримку нашій країні. Як живе зараз зірка фігурного катання? Чому одні називають її легендою, а інші – зрадницею? Через які випробування їй довелося пройти та чому не змогла витримати випробування славою? Просто зараз ви побачите історію української попелюшки. Вся правда про життя Оксани Баюл у неймовірній правді про зірок. Дивіться, це буде дійсно цікаво. Вона з дитинства знала, що вміє передбачати майбутнє. Тож, заходячи у роздягальню перед початком змагань, сміливо і з насмішкою розповідала своїм конкурентам, хто з них яке місце займе. «Ти станеш другою, ти будеш третьою». Собі ж Оксана завжди пророкувала лише п'єдестал. Якось мами цих дівчат намагалися мене присоромити. Мовляв, не можна себе так поводити. На що я відповіла – мені можна, я лідер. Те, що вона лідер, Оксана зрозуміла ще коли маленькою вперше прийшла у секцію по фігурному катанню, куди її майбутню олімпійську чемпіонку не взяли. Відмова стала для малої Оксани стимулом повернутися сюди знову і довести. Ті, хто вважав, що вона нічого не варта, помилилися. З другої спроби дівчинку взяли до секції. І вже згодом вона із гордістю демонструвала – вона тут королева льоду. Десь у 7 років почали проявлятися бійцівські якості мого характеру. Я дуже швидко каталася, я дуже сильно падала. Я підіймалася з льоду з от такою посмішкою. Ця посмішка зійшла з обличчя Оксани у 13 років, коли від тривалої хвороби у засвіти пішла її мама. Спорт – то єдине, що жорстока доля тоді її залишила. Тож тренувалася Оксана навіть не з подвійною, а з потрійною силою. Коли померла моя мама, мені було 13. Я залишилася сама, і на світі мене тримали лише мої ковзани. 1993-го у 15 вона дебютувала на чемпіонаті Європи, де виборола срібло. І того ж року гучно заявила про себе на чемпіонаті світу у Празі, здобувши золото. Далі за планом у неї були омріяні Олімпійські ігри 98-го. Але доля лише посміялася з планів дівчини, бо сталося все геть не так, як гадалося. 94-го Україні, котра лише 3 роки, як здобула свою незалежність, потрібен був представник на Олімпіаді. Ним стала юна Баюл. Там дівчинку-сироту з країни, котра на карті світу з'явилась нещодавно,
ніхто не сприймав як серйозного конкурента. Перемогу пророкували титуловані американці Ненсі Керріган. Але Оксана на це не зважала і просто тренувалась, як завжди, до сьомого поту. Чи то доля, вкотре зіграла з нею злий жарт, чи просто випадковість. Але напередодні виступу на Олімпіаді під час тренування Оксана сильно травмувалася. Ситуація була настільки складною, що її виступ був під сумнівом. Ми з тренерами до останнього моменту не знали, чи буду я виходити на лід. На тренуванні нічого зробити не змогла. Нестерпно боліли травмована нога і спина. Зрештою тренер сказав: «Ти молода, у тебе все ще попереду. Вирішуй сама». Оксана думала недовго і вирішила, жаліти себе – найгірший варіант. Адже вона боєць. Тож, наковтавшись знеболюючих, сміливо вийшла на лід. На адреналіні та шаленій вірі в себе Оксана відкатала свою програму і зірвала овації глядачів. Та щойно виступ закінчився, у дівчини почалась істерика. «Нічого-нічого, ми це витримали, ти витримала. Це головне. Спокійно». Її сльози та біль не були даремними, адже тоді 16-річна Оксана, запхнувши за пояс усіх фаворитів, виборола олімпійське золото. Перше в історії незалежної України. Оксана Баюл, Україна. До цього ніхто не був готовий, навіть організатори. У них навіть не було гімну нашої країни. Тож вручення медалей та підняття прапора на церемонії довелося чекати аж 45 хвилин. Що, до речі, неймовірно дратувало ображену програшем Ненсі Керріган. Вона стояла на п'єдесталі, слухала оплески на свою честь, але замість гордості і щастя відчувала лише втому та шалене спустошення. «Коли я здобула олімпійське золото, а що далі? До школи я не ходила, професії у мене ніякої немає, я повна дурепа. Що ж мені далі робити?» Відповідь на це питання знайшлась сама собою. Після тріумфу на Олімпіаді Оксані запропонували робочий контракт у США, куди вона одразу переїхала і буквально за лічені місяці стала тамтешньою зіркою. Вона зірка. З цим відчуттям Оксана засинала і прокидалася в неймовірній ейфорії, котра за кілька років змінилася зовсім іншим відчуттям. «Замість мене постійно приймали рішення, говорили, куди йти, як одягатися, що казати. У якийсь момент я відчула, що мені гайки». Згодом тиск став настільки нестерпним, що Оксана взялась шукати розради у гучних вечірках та алкоголі. «Спочатку алкоголь допомагав, але потім почав дуже заважати моїй роботі. Коли лікарі порадили мені лікуватися в клініці, я зрозуміла, що стала алкоголіком». У реабілітаційній клініці Оксана провела кілька довгих і складних місяців. Тож вона дала собі обіцянку назавжди покінчити з алкоголем і дотримала слова. А 2010-го іменита спортсменка, здається, здивувала і саму себе, коли зробила спробу повернутися жити в Україну. Тут вона вступила до педагогічного університету і планувала відкрити дитячу школу фігурного катання. Але згодом усе закинула і повернулася до США. Взагалі, тема Баюл та Україна досить неоднозначна. У пресі фігуристку, особливо після 2014 року, частенько критикували. І хоча спортсменка тоді підтримала Революцію Гідності, їй перепадало на горіхи то за небажання говорити українською мовою, то за отакі її пости. «Народилася руською, виграла золото для України, а помру – американкою». Криві погляди у бік спортсменки різко збільшилися, коли 2021-го досить емоційним постом у соцмережах вона сповістила, що відмовляється від українського громадянства. «Я це роблю. Я неймовірно нервую. Пора. Я більше нічого нікому не доводжу. Я відмовляюся від українського громадянства». Таке рішення фігуристки начебто пов'язували з тим, що її не запросили на святкування 30-ї незалежності України. Та коли почалася повномасштабна війна, Оксана одразу чітко продемонструвала свою позицію. «Слава Україні! Слава Ukrainian Sport!» «Я не перетворилася в гівно, котре поїхало працювати до Росії і просто сидить і мовчить». Нині Оксана активно долучається до акції на підтримку України, бореться за те, щоб фігуристів з країни-терористки не допускали до міжнародних змагань, а ще постійно прикрашає себе елементами української символіки. До речі, із льодом Оксана досі не розпрощалася. Вона має мережу з кількох катків, на яких у тому числі займається її 9-річна донька Софія. «І поворот. І ще раз поворот. Прекрасно». Софія – єдина дитина спортсменки та її третього чоловіка – бізнесмена Карла Фаріни, з яким вона перебуває у шлюбі вже 15 років.
Якось в інтерв'ю жінка зізналась, через проблеми зі здоров'ям вважала, що ніколи не пізнає щастя материнства. Тож народження донечки у свої 38 вважає справжнім чудом. Судячи з її інстаграму, Оксана і справді щаслива. А головне, єдина її залежність нині – це родина та улюблена справа. Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. До зустрічі, наші неймовірні! Побачимося!